Вітаю на каналі Аудіокниги українською студія Калідор. Якщо ти хочеш, аби нашої мови було більше. Підпишись на канал, подобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Українською набагато цікавіше. Станіслав ЛЕМ, КІБЕРІАДА, Подорож третя, або дракони ймовірності. Трурль і кляпавці були учнями великого кереброна ентадрати, який у вищій неантичній школі 47 років викладав загальну теорію драконів. Відомо, що драконів не існує. Проте така примітивна констатація могла б задовільнити пересічний інтелект, але аж ніяк не науку, тому що вища неантична школа. Абсолютно не цікавилася тим, що існує. Надто давно вже було доведено банальність буття, аби варто було про це обмовитися хоча б одним словом. Ось тоді якраз геніальний Кереброн і застосував для розв'язання цієї проблеми точні методи та відкрив три різновиди драконів нейтральний, гаданий і негативний. Жоден із них, як уже було сказано, не існував, але кожен не існував із окремих на те причин. Дракони гадані й нейтральні, знані серед фахівців іще як вигаданці і нейтральники, не існують у не менш цікавий спосіб, аніж дракони негативні. Давно відомий у драконології парадокс, що коли два негативні види гербаризуються, Тобто дія в алгебрі драконів, що відповідає множенню в елементарній арифметиці, то народжується недодракон, який за обільшки в 0,6 справжнього дракона. Отже, світ фахівців поділився на два табори, із яких один дотримувався думки, що йдеться про частину дракона, лічену від голови, а інший що про частину. Яке відрічується від хвоста. І через це величезною була заслуга трурля і кляпавція, які змогли довести хибність обох поглядів. Вони, і саме вони вперше застосували у цій галузі теорію ймовірності і тим самим створили пробабілістичну драконологію, із якої випливало, що дракон. Є термодинамічно неможливий тільки у статистичному розумінні, точнісінько, так само, як і ельфи, домовики, гноми, ворожки і тощо. Із загальної формули неймовірності обидва теоретики вирахували коефіцієнти гномізації, розельфування тощо. І з цієї ж формули випливало, що стихійного самовиявлення пересічного дракона Довелося би чекати близько 16 квадрильйонів гептильйонів років. Певна річ, ця проблема лишилася б тільки цікавою математичною подробицею, якби не добре відома трурлева конструкторська жилка. Він вирішив спробувати розв'язати цю проблему емпіричним шляхом. А оскільки йшлося про неймовірні явища, то він. Винайшов підсилювач ймовірності і спробував його спершу у своєму підвалі. Потім він використав його, випробовуючи на спеціальному фінансованому академією драконородному полігоні або ж драколігоні. Ті, хто не обізнаний із загальною теорією ймовірності, і до сьогодні запитують, чому трур зробив ймовірним саме дракона, а не ельфа чи гнома. І роблять вони це із невігластва, бо не відають, що порівняно із гномом дракон набагато вірогідніший. Можливо, труль мав намір піти далі у своїх дослідах з підсилювачем, але вже перша спроба спричинила до важкої контузії, адже віртуальний дракон хвицнувся. На щастя, присутній при цьому кляпавці зменшив ймовірність. І дракон щез. Багато вчених потім повторювали досліди із драконотроном, але оскільки їм бракувало вправності та витримки, то значна частина драконової маличі, дошкульно потурбувавши винахідників, виривалася на волю. Саме тоді і виявилося, що огидні потвори існують зовсім інакше, ніж якісь там шафи, комоди чи столи. Дракони. Коли вони вже виникли, відзначаються насамперед імовірністю. І тут доволі значною. Коли влаштовується полювання на такого дракона, то ще й з облавою, то мисливці з готовими до стрільби рушницями знаходять лишень випалену землю, котра має специфічний запах. Адже дракон, перечуваючи біду з реального простору, ховається в конфігураційний. Як звір надто тупий і плюгавий, він робить це, вочевидь, чисто інстинктивно. Примітивні особи, котрі не можуть збагнути, як це діється, із запалом вимагають, аби їм показали той конфігураційний простір. Вони ж бо не розуміють, що, наприклад, електрони, існування яких не заперечує жоден здоровий глузд. Також рухаються тільки в конфігураційному просторі, і долі їхні так само залежать від хвиль ймовірності, впертий швидше визнає неіснування електронів, аніж драконів, тому що електрони, вони принаймні не хвицаються. Трурлів-колега Кібр Гарборизій першим сквантував дракона. Устали в одиницю, названу драконом, що нею калібруються, як відомо, чисельники драконів, і навіть зміг вивести замашність їх хвоста. За це він, щоправда, мало не наклав головою. Але скажіть, хіба йшлося про ці досягнення широким масам, яким дракони завдавали чимало лиха, спустошуванням, властивою їм усім настирлістю, риком і полум'ям, а подекуди? Уявіть собі, вони навіть вимагали сплати податку дівчатами. Хіба цих нещасних турбувало, що індертермічні, тобто нелокальні трурлові дракони поводяться абсолютно згідно з теорією, але теорія та всупереч всім правилам чемності, що та теорія саме й передбачає замашність їхніх хвостів, але це нищить села й посіви. І нічого дивного немає у тому, що широка громадськість замість оцінити сенсаційне трурливе досягнення виявила невдоволення, а група цілковитих невігласів у наукових питаннях дошкульно побила відгамселила знаменитого конструктора. Але він разом із своїм приятелем-кляпавцем не припинив досліджень, і з них випливало, що дракон. Існує в тому ступені, який залежний від його настрою і стану загального насичення, а також що єдиним певним методом знищення дракона є редукція ймовірності до нуля і навіть часом до від'ємної величини. Отже, певна річ, ті досліди вимагали багато сил і часу, а зрозумілі дракони. Жили собі на волі, спустошуючи численні планети і зірки, і що найгірше, вони навіть почали розмножуватись. Хоча, з іншого боку, саме це і дало можливість кляпавцієві опублікувати чудову статтю під назвою Коваріантний перехід від драконів до дракончиків або особливий випадок переходу із стану забороненого фізикою у стан. Заборонений поліцією. Ця стаття наробила чимало галасу у науковому світі, там, де всі ще пам'ятали про знаменитого поліційного дракона, і з допомогою якого хоробрі конструктори помстилися лихому королю жорстокію за своїх навіки втрачених колег. А які виникли перетурбації, коли стало відомо, що якийсь знаменитий конструктор Базилій, званий Емердванським, подорожуючи по всій галактиці, самою своєю присутністю викликає появу драконів навіть там, де їх ніхто й в очі не бачив? Коли ж загальний розпач і стан національної катастрофи почали досягати апогею, Базилій Емердванський, З'явився перед володарем даної країни і, виторгувавши собі неймовірно високий гонорар, починав знищувати тих потвор. Це йому здебільшого вдавалося, хоч ніхто й не знав, яким чином він це робив. Він же діяв сам один, і криючись від усіх. Гарантію успішних наслідків дедраконізації він давав лише статистично. А коли один монарх. Заплатив йому за послуги дукатами, які теж були статистично справжні, він почав відтоді у ганебний спосіб царською горілкою перевіряти природу металу, яким йому платили. Якогось дуже погожого дня опівдні стрілися трурль і кляпавці і розпочали ось таку розмову. Ти чув? Про Базилія? спитав троль. Чув? Ну, і що скажеш? Не подобається мені ця історія. Мені теж, якої думки ти про все це? Він користується підсилювачем. Імовірності? Так, або резональними системами. Еге ж, або генератором драконів. Ти маєш на увазі дракотрон? А вже ж!» А справді це цілком можливо. Але, заволав Труль, це було б просто підлістю. Це означало б, що він інколи привозить з собою цих драконів тільки в потенційному стані, змовірністю близькою до нуля. Коли він поживе на новому місці і роздивиться, тоді він збільшує, збільшує шанси, зміцнює їх, аж доки вони не досягнуть майже вірогідних меж. І певно, тоді вже настає уможливлення конкретизація і наочна тоталізація. Зрозуміло, він змінює матрицю і додає драконові нечуваного бойового духу і шаленства. Можна сказати, амоку. Так, дракон замоком це найгірше, що може бути. Слухай, а як ти гадаєш? Він анулює їх потім нігелювальним ретрореактором, чи тільки тимчасово зменшує ймовірність і їде собі далі, зібравши купу грошей? Хм, Хто зна, друже. Але якби він тільки змінював правдоподібність, то це було б іще більшою ницістю, бо раніше чи пізніше нейтральні коливання повинні спричинятися до активізації дракономатриці. І все. Може початися заново. Так. Але тоді вже не буде ані конструктора, ані грошей, буркнув кляпавці. Чи не здається тобі, що про це варто було б написати до головного уряду регулювання драконами, га? запитав Турль. Думаю, що не варто. Зрештою, він може цього і не робить. Ми ж не певні в цьому, та й доказів у нас немає. Адже погодься, статистичні коливання бувають і без підсилювача. Колись же не було ані матриць, ні підсилювачів, а дракони тим часом з'являлися. Просто акцидентно, га? Та ніби так, сказав троль. І все ж таки. все ж таки погодься, вони з'являються тільки після того, як він прибуває на планету. «А вже ж? А проте. Писати нам не випадає, бо все ж таки це наш колега з фаху. Хіба що самим зважитися на рішучий крок? Хм, Це можна. Ну, то добре. Адже я такої ж думки, колего. Але, все ж таки, що робити? І два знамениті драконологи потонули в фаховій дискусії, із якої сторонній слухач не зрозумів би жодного слова, тому що до нього доходили б тільки загадкові залишки: чисельник драконів, безхвостова трансформація, слабкі драконові впливи, дифракція розпорошування драконів, дракон твердий, дракон м'який. А ще драконопробабілістика, непостійний спектр Василіска, дракон у стані збудження, анігіляція пари драконів із супротивними амоками в полі загального безголов'я та інше. Отож, внаслідок такого скрупульозного аналізу явища було споряджено експедицію вже третю, до якої конструктори. Дуже старанно підготувалися і, як завжди, завантажили свій корабель усілякою складною апаратурою. Зокрема, взяли вони з собою дифузатор і спеціальну гармату, яка стріляла антиголовами. Під час подорожі вони приземлилися спершу на Енції, тоді на Пенції і на цирулеї, а далі. Зрозуміли, що не зможуть обстежити всієї охопленої нещастям території, адже для цього їм довелося би розірватися на шматочки. Отже, простіше було роз'єднатися, і так вони й зробили. Після короткої робочої наради кожен з них подався в інший бік. Кляпавці. Довго-довго працював у Престопондії, куди його запросив король Здивослав Ампетрицій, який ладен був віддати навіть за нього свою доньку, аби лишень позбутися потвор. Дракони найбільшої ймовірності тут забігали навіть на вулиці столиці, а від віртуальних аж кишіло. Віртуального дракона, кажуть наївні пересічні люди, насправді немає. Тобто його неможливо побачити, і вони нічого не роблять, щоб виявити його. Але розрахунок кібертрурля, кляпавці Аміногія а рівняння драконової хвилі, виразно доводить, що дракон переходить із конфігураційного у реальний простір набагато легше і швидше, ніж дитина з дому до школи. Отже, в будинку кожної хвилини при загальному зростанні ймовірності. Можна було наштовхнутися на дракона або навіть на супердракона. Кляпавцій замість ганятися за драконами, вважаючи, що з того не було б користі, як справжній теоретик, взявся за справу методично. Він повстановлював на всіх площах, скверах у містах і селах пробабілістичні драконоредуктори і невдовзі потвори дійсно стали великою рідкістю. Одержавши за це гроші почесний диплом і перехідний прапор, кляпавці відлетів відлетів назустріч з приятелем. По дорозі він помітив планету, із якої хтось йому розпачливо махав. Припускаючи, що, можливо, це труль потрапив у біду, кляпавцій приземлився. Проте знаки йому подавали жителі труфлюфори. Піддані короля пстриція, що були у полоні примітивних забобонів та різних вірувань. Їхня релігія, драконістична пневматологія, вчила, що дракони мають душі, але нечисті, і з'являються вони як кара за гріхи. Зорієнтувавшись, що пускатися у дискусію з дипломованими драконологами було принаймні нерозумно. Адже методи, до яких вони вдавалися, зводилися просто до обкурювання проклятих місць і роздавання реліквій, кляпавцій вирішив, що краще все дослідити на місці. На планеті у той час жила лише одна потвора, але із найогиднішого роду єхидн. Кляпавцій запропонував королеві свої послуги. Той відповів не зразу, бувши певно під впливом. Безглуздої доктрини, яка пов'язувала причини виникнення драконів із потойбічним світом. Ха! -ха! З місцевих газет кляпавці дізнався, що є хидно, яке жирує на планеті. Одні вважають єдиним екземпляром, а інші вважають множинним створінням, яке здатне перебувати водночас у багатьох місцях. Хоч це й не здивувало кляпавці, але примусило його добряче поміскувати, адже локалізація цих мерзенних істот підлягає так званим драконячим аномаліям, і деякі екземпляри особливо неуважні, бувають навіть розмазані у просторі, що є звичайним ефектом ізоспинового зміцнення квантового моменту. Подібно до того, як рука над поверхнею води. Показує п'ять з виду цілком незалежних один від одного пальців, так і дракони, занурюючись із конфігураційного простору в простір реальний, здаються багатоликими. Хоча насправді це один і той самий дракон. Під кінець чергової аудієнції кляпавці запитав у короля, чи не було, бува, на його планеті трурля. Докладно описавши при цьому зовнішність свого приятеля. Як же він здивувався, коли почув, що його колега нещодавно був у державі пстриція і навіть збирався знищити Єхидну, що він узяв завдаток і вирушив в гори, де найчастіше її бачили дракониху. На другий день труль повернувся, вимагаючи великої платні. А на доказ свого тріумфу показав драконишині 44 зуби. Але сталося, певно, якесь непорозуміння, тому платню затримали до з'ясування справи. Труль страшенно розсердився, кілька разів вголос нечемно висловився про монарха, а далі зник в невідомому напрямку. Відтоді про нього ані слуху, ані духу. Зате є хидна. Знову вигулькнула жива й здорова, ніби їй ніде нічого й не було, та й продовжила собі і далі спустошувати міста і села, викликаючи загальний розпач. Ця історія видалася кляпавцеві досить темною, хоча й не годилося брати під сумнів слова, що їх зронили монарші в уста. Він взяв повний сильних драконознищувальних засобів рюкзак. І самотою вирушив у гори, сніжний хребет яких велично підносився над обрієм. Дуже скоро він побачив на камінні перші сліди потвори. Зрештою, якби він і не помітив їх, то впізнав би за специфічним запахом сірчаних випарів. Безстрашний, кляпавці, ішов собі далі, готовий щомиті скористатися із зброї, яку почепив собі на плече і не спускаючи ока зі стрілки на дрокону апараті. Стрілка та, який ще стояла на нулі, а далі почала неспокійно тремтіти і, повільно, ніби долаючи невидимий опір, підповзла до одиниці. Тепер. Кляпавці уже не мав жодного сумніву, що є хидна десь неподалік. Це його дуже здивувало. Йому навіть нагадку не спало, що його новий випробуваний приятель і відомий теоретик Трурль припустився помилки в своїх обчисленнях і не зміг знищити дракониху. Важко було повірити в те, що, не виконавши обіцянки, він все ж таки прийшов вимагати платні за незроблене. Невдовзі. Кляпавці зустрів колону тубільців, котрі були видимо чимось налякані, адже неспокійно глипали на всі боки і намагалися триматися гурту. Позгинавшись у три погибелі під важкими ношами, які тримали на плечах і на головах, вони вузенькою стежечкою пробиралися вгору. Привітавшись, конструктор зупинив їх і запитав у переднього А що це вони тут роблять? Несемо данину драконові, відповів йому королівський урядовець нижчого рангу в латаному лапсердаку. Данину? А га. І, і що ж це за данина? Усе те, чого вимагає дракон. Золото, коштовне каміння, закордонні парфуми і безліч безліч дуже дорогих речей. Тут вже подиву я не було меж. Адже дракони ніколи такої данини не вимагали, а вже, напевне, їм точно не потрібні парфуми, що однаково не переб'ють їхнього натурального смороду і, тим паче, готівка, яка їм взагалі ні до чого. А дівчат дракон не вимагає, чоловіче добрий? запитав про всяк випадок кляпавці. «Ні, не вимагає. Колись, правда, було, ще торік я водив до нього по 10-15, залежно від апетиту. Але відколи тут з'явився чужинець і сам самісінький ходив по горах зі скриньками та якимись там апаратами? І тут поштивець урвав себе на півслові і неспокійно скинув оком на кляпавцеві зброю та інструменти. А найбільше він затримав погляд. На великому годиннику драконолічильнику, лічильнику, що весь час цокав, пострибуючи червоною стрілкою на білому циферблаті. Еге, угу, і він таке самісіньке все мав, як і ваша вельможність, тремтячим голосом сказав він. Геть, геть, усе таке саме. А так я випадково купив усе це на базарі, збрехав конструктор, аби приспати його занепокоєння. А ви, ви часом не знаєте, що сталося із тим чужинцем? Що сталося? Цього ми вже точно не знаємо. А було все отак. Одного разу зо два тижні тому, чи правду я кажу, куме барбароне, два тижні не більше. Еге ж, правду кажете, правду? Чого б ви мали казати неправду? Вже тижні зо два, або й чотири, а може й шість. Ого, Так от прийшов він до нас, попоїв, гріх сказати, заплатив чесно, подякував, роздивився, постукав по колоді, запитав про торішні ціни, апарати якісь порозкидав, щось там собі заповзято і старанно записував одне по одному із циферблатів маленьку червону книжечку, він носив її за пазухою, а потім той е як його, куме, терм, терм. Терм термометр, старосто. Еге ж, о, певно, що так. Потім витягнув він той термометра і каже: Це на драконів. Стромляв його і туди, і сюди, і сюди, і туди, писав щось в своєму зошиті, тоді апарати поскладав у торбу, торбу взяв на плечі, попрощався і пішов. Більше ми його не бачили, а було воно так. Тієї самої ночі. Щось гримнуло, але далеко. Тріснуло, але далеко, ніби за медраховою горою. Це та, що колон тієї груші з шулікою на вершечку, її ще Пстрицієвою називають по королю нашому вельможному. А ота з другого боку, що ніби майже притулена, так як даруйте на слові дві половинки в сідниці, Ота зветься пакуста. А то, пане, через те все сталося, що одного разу. Бог із нею стою горою, чоловіче добрий, урвав його клепавцій. То ви кажете, щось грюкнуло, так? А що було потім? е Потім? А то, -то вже нічого зовсім не було. Як грюкнуло, то халупа стала боком, так що я злови на підлогу впав. Але я вже звиклий до того, бо не раз, бува, дракониха об хату почухається, то ще й гірше тіпне. Ось хоч би й Барбаронів брат, так його в шаплик з білої зною кинуло, бо вони якраз прали, коли драконисі почухатися за кортіл». Слухай, та ближче до діла, голубе, до суті, заволав, не стримавшись кляпанці. Отже, грюкнуло, ви впали на підлогу. А далі що? Та я ж ясно кажу, що нічого. Якби щось було, то було б про що говорити, а як нічого нема. То й нема чого язиком молотити, правду я кажу, куме, барбароне? Істину правду. Кляпавцій кивнув головою і пішов, а вервечки носіїв подерлися знову вгору, згинаючись у три погибелі, адже данина дракону була вельми важкою. Кляпавцій здогадувався, що вони складуть її у визначеній драконом печері. Але не хотів більш ні про що розпитувати, бо і так аж весь упрів від розмови з старостою та його кумом. Зрештою, він іще до того чув, як один із тубільців казав другому, що дракон вибрав таке місце, аби і йому, і нам близько було. Кляпавці йшов швидко, орієнтувався він по драконоіндикатору, який повісив собі на шию, але не забував і про лічильник. Але той показував нуль і вісім десятих дракона. Чи то якийсь таємничий дракон, чи то дідько його знає, що за лихо, думав дорогою кляпавці. Він спинявся щохвилини, адже сонце палило немилосердно, від спеки тремтіло повітря над розігрітим камінням, а навколо не було ані булиночки, тільки порепана земля у заглибанах скелі та розпечені кам'яні брили. Що тяглися ген-ген до величних вершин. Минула година. Сонце хилилося вже на другу половину неба, а він все йшов і йшов піщаними рівнинами, гірськими перевалами йшов, аж доки не опинився в місцевості, де земля була покраяна глибокими ярами й тріщинами, що були заповнені холодною пітьмою. Червона стрілка. Підповзла до дев'ятки під одиницею, пострибала і завмерла. Кляпавцій поклав рюкзак на виступ скелі і саме натягав проти драконницю, коли стрілка шалено застрибала. Схопивши редуктор ймовірності, він швидким поглядом обвів околицю. Стояв кляпавцій на високій гірській гряді і міг зазирнути в глиб яру, де щось ворушилося. Це вона, подумав він, адже є хидна жіночого роду, отже вона, а не він. Йому спало на думку, що, може, через це вона і не вимагає дівчат, але ж колись вона їх приймала. Дивно, дуже дивно. Проте зараз найголовніше це спритність, подумав Кляпавцій і про всяк випадок дістав із рюкзака драконодекструктор. Його поршень витискає драконів у небуття. Він обережно визирнув за рогу скелі і, внизу, в уголовині по дну висхлого потоку сунула сіро бура дракониха із запалими, немов від голоду боками. У голові у укляпавція вихором закружляли думки. Може її анігелювати, змінивши знак драконової матриці з позитивного на негативний. Внаслідок цього статистична ймовірність антидракона візьме гору над драконом. Але ж це страшенно небезпечно, коли взяти до уваги, що навіть незначний струс може викликати катастрофічну зміну. Крім того, детальна депробабелізація зробила б неможливим дослідження натури їхне. Конструктор завагався, при цьому він уявив собі спокусливу картину, величезна драконяча шкура в його кабінеті, десь так між вікном та книжковою шафою. Хоча й не час було впадати в мрії. Але з іншого боку, якби віддати в дракону зоопарк зразок такого чудного дракона, майнуло в його голові. Поки кляпав цій спускався з гірського перевалу, він встиг навіть подумати, яку чудову наукову працю можна було би підготувати на основі такого чудового матеріалу. Він переклав фузію з редуктором у ліву руку, а правою взяв заряджену антиголовою рушницю, прицілився і натис на спуск. Загуркотіло. Хмаринка диму огорнула мисливця, і на мить він втратив потвору з очей. Старі каскарі розповідають про драконів силу неймовірних речей. Наприклад, нібито дракони мають сім голів. Але насправді такого не буває. Дракон може мати лише одну голову, бо вже дві голови страшенно би сварилися і сперечались. Тому. Багатоголовці, як їх називають вчені, вимерли внаслідок внутрішніх сварок та чвар. Вперті й тупі топі зроду ці потвори не терплять, аби їм бодай у чомусь суперечили навіть своя ж таки друга голова. Дуже часто дві голови на одному тілі призводили до скорої смерті, адже кожна інший на зло, утримувалася від їжі і навіть старалася не дихати. Ну, а це відомо чим закінчується. Саме цю феноменальну властивість використав ефорій вразливий винахідник антиголівної рушниці. У тіло дракона влучають невеличкою зручною електронною голівкою. І відразу ж середині дракона починається колотнеча. Відтак дракон, ніби його правець вдарив, нерухомо сидить на одному місці добу тиждень. А часом і місяць, бувало, аж через рік він помирав від виснаження. У такому стані з ним можна робити геть все. Але вражений кляпавцієм дракон, поводився якось дивно. Він зіп'явся на задні лапи і так рикнув, що каміння посипалось. Він так бив хвостом, що запахло викресаними іскрами, а тоді, почухав за вухом. Відкашлявся і посунув собі далі. Не ймучи віри очам, кляпапцій майнув через гірський хребет до гирла вислого потоку. Тепер йому ввижалось уже не те, що наукова праця чи стаття в драконячому альманасі, а щонайменша монографія, друкована на кридяному папері із портретом автора і світлиною дракона. За поворотом, зачаївшись під камінням, він приклав до ока метальник неймовірності, прицілився і запустив депосибілізатори. Ложе сіпнулося у нього в руці. Розігріта рушниця оповелася серпанком, а дракон оповився ореолом, так як місяць в негоду. Але він не щез, кляпав цій Вдруге зробив дракона зовсім неймовірним. Напруга імпобілітативності стала такою, що метелик, який пролітав над ним, почав вимахувати крильцями, вдавшись до азбуки Морза, другу книгу джунглів. А серед скель замиготіли тіні ворожок, відьом, русалочок, і виразно почувся тупіт копит, який сповіщав, що за драконом десь гарцюють кентаври, добуті із неможливості страшенним напруженням метальника. Але дракон ніби нічого й не відчував. Незграбно присівши, він позіхнув і заходився з насолодою чухати задніми лапами обвисле підборіддя. Розпечена рушниця уже пекла кляпавцієві пальці, який розпачливо натискав на спусковий гачок, бо нічого такого досі навіть уявити собі не міг. Невеликі камінці навколо дракона поволі здіймалися у повітря, а курява, яку він, чухаючись, безладно викидав з під себе, замість так само безладно опадати, склалася в повітрі у якийсь нерозбірливий напис. Покірний слуга пана доктора. Навколо сутеніло. День поступався перед ніччю. Кілька великих вапняків вирушили на прогулянку, тихо перемовляючись то про те, то про се. Одне слово, довкола діялися справжні дива. А страшний звір, що спочивав за тридцять кроків від кляпавція, навіть і не думав ніде зникати. Кляпавці, зрештою, відкинув метальник, дістав з за пазухи проти драконову гранату і, ввіряючи свою душу матері всеспінорових перетворень, жбурнув її. Загриміло. Разом з уламками скелі у повітря злетів і драконячий хвіст, а сам дракон людським голосом заревів Гвалт. І бігцем полетів просто на кляпавція. Той вискочив зі схованки, стискаючи в руці стис з антиматерії, замахнувся, але знову пролунав крик. «Кинь, кинь, не вбивай мене. Що це? Дракон розмовляє? Ні, мабуть, я таки збожеволів, подумав кляпавці, але про всяк випадок перепитав. Хто це говорить? Дракон? Який там дракон? Це я. З хмари куряви виринув труль, який торкнувся до драконової шиї, покрутив там щось, і велетень поволі впав навколішки і завмер з протяжним хрускотом. Що це за маскарад? Що це таке? Звідки тут цей дракон? І що ти в ньому робив? допитувався Кляпавцій. Трур обтрусив одяг і відступив від приятеля. Звідки? Що, де, як? Дай мені бодай слово вимовити. Я знищив дракона, а король не схотів мені заплатити. Але чому? А хто його зна? Скупий, мабуть, все звертав на бюрократію. Мовляв, має бути протокол огляду, комісії, виміри, ростин трупа, збори ради при троні і те, і все. Головний же скарбник. Сказав, що не знає, як розраховуватись, бо це не з фонду платні і не з безособового фонду. Одне слово, хоч як я просив і як наполягав, скільки не ходив до каси, до короля, до ради, ніхто й не схотів зі мною говорити. А коли мені запропонували, аби отримати зароблене, подати свою автобіографію із фотокартками, тоді я пішов звідти геть і вирішив. Але ж повернути дракона вже не можна було. Тоді я зняв з нього шкуру, нарізав трохи ліщинових гілочок, потім мені потрапив на очі старий телеграфний стовп. І більш нічого й не треба було. Я зробив опудало, ну і це є почав удавати. Не може бути, ти ти вдався до такого ганебного вчинку, але для чого ти це зробив? Тобі ж не заплатили, не розумію. Ех, який ти нетямущий, поблажливо кинув троль. Та вони весь час носять мені данину. Я вже маю навіть більш, ніж мені належало. А – -а -а -а. й все збагнув. Але відразу ж додав Але ж це, це ницо це примушувати. Чому? Зрештою, хіба я зробив щось погане? Я лишень прогулювався в горах, а вечорами трошки завивав. Я дуже втомився, додав він, сідаючи біля кляпавця. Втомився? Від чого? Від завивання? Ха -ха, ні. Бачу, для тебе Кляпавцію, двічі по два, то складна задача. До чого тут виття? Я щоночі мушу тягати мішки золота з умовленого місця на гору. Аж ген туди. І він показав рукою на гірський хребет. Я вже наготував собі там стартовий майданчик. Повір, якби тобі довелося самому попоносити двадцятип'ятипудові тягарі від смерку до світання, ти б знав. Ти ж бачив, сама лишень драконова шкіра важить зо дві тони. А я мусив вдень тягати її, рикати, тупотіти, а вночі. Ось це ще клопіт. Мені вже все це страшенно набридло. Слухай, а чому той дракон, тобто оте туго-напхане опудало, не щезло, коли я зменшив ймовірність майже до нуля, га? поцікавився кляпавці. Труль відкашлявся і трохи знітився. А, то все з передбачливості, пояснив він. Зрештою, ти ж розумієш. Сюди міг прителіпатися якийсь пришелепкуватий мисливець, наприклад, базилій. І через це я ставив всередину під шкуру антрипробабілістичні екрани. Ну а тепер ходімо. Там лишилося іще кілька мішків, платини і золота. Не хочеться мені все самому тягати. Ти вельми вчасно з'явився. Тепер ти мені допоможеш. Станіслав Лем, кіберіада, Подорож третя або дракони ймовірності. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк чи Патреон у описі. Але найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також читати, думати і розмовляти нашою рідною українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!